мріма. Де клопот і турбот нема. З нами казка жива і бабуся сова пісню конвалі нам співа. Доброго вечора, малята! Привіт усім, усім, усім! Улясю, відгадай загадку. А давайте! Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював. З-під пензлика розквітли, наче сонце дивоквіти. Наче сонце, кажете, так? Так, так. Я от бачу, у вас тут соняшник, він не наче сонце. Але чомусь я думаю, що це не соняшник. Правильно. Хоча він теж жовтий. Якщо це не соняшник, то... Ой, а може це квіточка кульбаби, га? Улясочку, ти відгадала правильно. Ура! Молодчинка, ура! Дуже гарно міркуєш. Тому про неї, про квіточку кульбаби, а точніше про те, як вона навчилася літати, моя сьогоднішня казка. Квітка літати? Вона ж не пташка. Ой, це дуже цікаво. Тетю Валю послухаю задоволення. Слухай, одного разу, коли сонце ще не встигло розтопити весь сніг, на тротуарі одного міста, ну зовсім такого, як наше, крізь товщу асфальту пробилася золота кульбаба. Вай. Дітки, це було справжнє диво. Перехожі здивовано вигукували. Ви подивіться лишень, яка смілива і сильна квіточка. Кульбабі, звичайно, було дуже приємно чути такі слова. Але насправді їй було страшно і дуже самотньо. Туп-туп. Цок-цок, чап-чап. Ой. Різко стукотіли і грукотіли черевики, чоботи, туфлі навколо її золотої голівки. Серденьке дітки кульбаби страшенно калатало від страху, що ось-ось розчавлять її золоту шапочку, ой-ой-ой, яка нагадувала маленьке сонечко. Але перехожі, що захоплено хвалили квіточку за сміливість і силу, навіть не здогадувалися про страх, який охоплював кульбабу. Вона, Улясочко, дивилася на горобці, що стрибали навколо, коли наближалася небезпека, швиденько відлітали геть та страшенно їм заздрила. Ой, якби ж мені такі крила, подумала квіточка, я би полетіла би з цього страшного і нудного місця до самого сонечка. Я ж бо насправді подібна на нього, але ж... Раптом великий чорний черевик нависнув дітки над самою голівкою кульбаби. Ой-ой-ой. І вона від страху заховалася в зелений кошечок. О, ти дивися, здивувався господар чорного черевика. Справжня кульбаба та ще й на асфальті. І черевик чоловіка посунувся вбік. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп, побігли маленькі черевички і крихітний пальчик легенько торкнувся геть переляканої квіточки. Не можна торкатися квіточки. Бачиш, вона сховала голівку в кошечок, проказав господар чорних великих черевиків. Завтра, коли пригріє сонечко, кульбаба зможе літати. Тоді господар маленьких черевичок засміявся срібним дзвіночком, і на серці діти у квіточки стало радісно. Вона навіть захотіла визирнути з кошечка, але потім подумала, ні-ні-ні-ні-ні, я краще почекаю до завтра, бо ще не хочу лякати мрію свою. Завтра торкнулася сонячним промінчиком голівки кульбаби, і вона розквітла білою, як сніг, пухнастою кулькою, яку раптом підхопив подих вітру, що розсипав її дітки на сотні чудових маленьких парасолів. Я лечу! Радісно гукала кульбаба сотнями веселих парашутів. А мудре сонце дивилося згори і думало: добре злітати тому, чию мрію підтримали щирим і теплим словом. Я лечу! Розліталося навколо луною і падало веселими парасольками,
щоб коли настане час, розцвісти тисячами маленьких, таких же самих золотих сонечок. Саме яскравого сонечка я бажаю вам на день завтрашній. Дітки, а тепер вже час вечірнього мультика і сну, звісно. Малята, якщо завтра ви вийдете на вулицю і знайдете квіточку, а ще й парасольку кульбаби, то дмухніть на неї і згадайте нашу сьогоднішню яскраву оповідку. А тепер люлі-люлі! На добраніч, дітки, яскравих вам снів! О, привіт всім! Який чудовий день видався сьогодні на поляні! А що в ньому такого чудового? Так, і що сталося з твоїм улюбленим светриком? О, сьогодні на поляні ми святкуємо День червоного кольору. А ось я! Готовий святкувати. Не дочекаюсь, коли ми почнемо. Привіт, Монк. Бачу, ти весь у червоному. Це добре. Привіт, Берда. Ти теж одяглася у червоне. Готова святкувати? Так, я готова. А дивіться, Арон. Він вже давно мав бути тут. Не знаю. В мене є ідея. Чому б нам не попросити квіти заспівати нам пісеньку, поки ми чекаємо Арона? Хочу, друзі, нагадати вам є кілька слів про те. Доброту слід пам'ятати, бо це слово непросте. І тоді, коли щось робиш або граєш, не забудь. Чуйним, добрим, вічливим ти будь. І спробуй це навік збагнуть. Нас по доброта возвеличить вас, тож доброзичливим ти будь, ось у чому суть. Колі з друзями ти граєш, а хтось осторонь стоїть і не сміло поглядає, гратись теж йому кортить. Доброзичливо хлопчині треба руку простягнуть. Чуйним, добрим, вічливим ти будь, і спробуй це навік збагнуть. Нас, бо доброта возвеличить вас, тож доброзичливим ти будь, от у чому суть. Тож доброзичливим ти будь, от у чому суть. Які чудові слова! Доброта, доброзичливість! Що означає доброзичливість? Ну, це коли ти бажаєш іншим тільки добра і робиш їм щось приємне. І це дуже добре. Вау! Тут і справді все нагадує День червоного кольору. Скажи мені, а чому ти не в червоному, Арон? Моєї маленької сестрички не було червоних речей. Я й віддав їй свою червону краватку. Але ж, Арон, ти знав, що не можеш потрапити на свято Дня червоного кольору, якщо на тобі немає нічого червоного. Знаю, але я подумав, нехай краще на свято піде моя сестричка. А як же ти? Та нічого. Ти був дуже доброзичливим, Арон. А хочете, я розповім вам історію? Геш, я згодний. І Монк теж. Монк! Гей, а де ж Монк? Так, чудово, дякую, бувай! Я чув слово історія, так? Так. Я готовий слухати. А про кого буде ця історія? Це історія про жінку, яка була дуже доброзичливою, як Арон сьогодні. Слухайте, друзі. Ісус Навин вивів ізраїльтян до обіцяної землі. Він таємно послав двох чоловіків до міста Єрихон, сказавши їм: «Дізнайтеся все, що зможете про цю землю, а особливо про місто Єрихон». Тож вони пішли до Єрихону і знайшли притулок у жінки на ім'я Рахав. Хтось побачив їх
і доповів про це царю Єрихона. Цар послав солдатів до будинку Рахав. Вони почали стукати у двері і гукати: «Видай нам людей, що прийшли до тебе! Вони шпигуни!» Рахав швидко вивела людей на дах свого будинку. Вона сховала їх у снопах льону і сказала солдатам: «Приходили до мене два чоловіки, але вже пішли. Якщо поквапитеся, то ще встигнете їх наздогнати». І солдати пішли геть. Рахав пішла на дах і сказала: «Я знаю, що Господь віддав цю землю вам. Ми чули, які дивовижні речі зробив для вашого народу Господь, і дуже налякалися. Тепер я зробила для вас милість, тож і ви виявіть милість до мене і моєї родини». Чоловіки відповіли: «Рахав, якщо ти збережеш у таємниці те, що ми тут були, ми обіцяємо виявити до тебе милість, коли Господь віддасть нам цю землю». Вони сказали їй: «Візьми цю червону мотузку та прив'яжи до вікна свого будинку. Збери всю свою родину в будинку. Ви будете у безпеці». «А чому саме червону мотузку, Кінгслі? А чому вона не взяла блакитну? Або помаранчеву? Або жовту? Або, наприклад, вона могла взяти рожеву? А може в них теж був день червоного кольору?» «Монк, Монк, заспокойся і дай мені закінчити історію». Рахав допомогла людям втекти. Вони пішли в гори і переховувалися там 3 дні. А потім повернулися до Ісуса Навина. «Господь віддав цю землю до наших рук», – сказали вони. «Мешканці цієї землі надзвичайно бояться нас». Вони розповіли йому про те, якою Рахав була доброзичливою до них, і про свою обіцянку. Коли ізраїльтяни ввійшли в Єрихон і зруйнували місто, вони змилувалися над Рахав і всіма, хто знаходився у неї вдома. Її доброзичливість врятувала їй життя та життя її родини. «Вона була доброзичливою, так?»